Сильніша, мобільніша та сучасніша. Так модернізовану систему залпового вогню «Берест», покликану замінити радянські гради, презентує на виставці «Зброя та безпека» Шепетівський ремонтний завод. Це перша поява «Береста» перед публікою. Модернізацію бойової машини підприємство здійснило за власні обігові кошти. Одна з головних особливостей нової реактивної системи – збільшення потужності залпу. На відміну від системи «Град», яка має 40 реактивних снарядів, у «Береста» їх 50. Це дозволяє оперативно розподіляти вогонь між різними цілями та гарантовано знищувати противника. У нас не було одразу цели такой создать машину. Мы ремонтники, мы начинали с производства запасных частей на этот автомобиль. И когда мы видим, что у нас уже есть какой-то определенный объем запасных частей был, уже было принято решение создать уже автомобиль. Корпусные детали и так далее, мы уже это все собрали вместе и получился. То есть мы как бы работали поэтапно. На народження «Береста», зізнаються заводчани, витратили 3 роки. Спершу міркували над тим, які б характеристики покращити. Обравши нове шасі, зрозуміли, воно здатне витримувати значно більшу вагу. Так з'явилася ідея збільшити кількість снарядів. Ми показали, що можна встановити, грузоподйомність машини дозволяє, і ми встановили 50 направляючих, вмісто 40 бивших. Ну, дозволяє розширити, це як би возимий боєкомплект. Редко, когда выпускаем полностью весь комплект снарядов. Мы стреляем, там, допустим, 10, там, 12, там, 8. Там, то есть получается, что мы меняем позицию, и так возимый комплект увеличивается. То есть больше, можно больше залпов сделать. «Берест» вигідно відрізняється від «Града» не лише зовні. Машину обладнали цифровою системою керування вогнем, яка дозволяє екіпажу не покидати кабіну, аби підготуватися до стрільби. У командира під рукою – пульт керування пусковою установкою, навігаційна система, засоби зв'язку та навіть відеокамера заднього бачення для візуалізації контролю роботи пускової установки. «Поставляти координати, куди треба вибирати це все, багато чого нового є. От тактика, відстань, куди все він зчитує. Можна запрограмувати кілька вистрілів по різним точкам? Так. Да. Ну, це вже буде виставлено, скільки треба вистрілів і куди, які координати виставляються у машина, і тоді одна далі стріляє в положення. Навігаційні та геодезичні засоби, встановлені в кабіні, дозволяють в режимі реального часу отримувати координати місця знаходження об'єктів противника і, відповідно, оперативно їх знищувати. Такі дані екіпаж «Береста» може отримати з безпілотників розвідки та контрбатарейних радіолокаційних станцій. За допомогою комп'ютера, під'єднаного до пульту керування стрільбою, можна керувати режимом вогню, стріляти як одиночними пострілами, так і залпом різної тривалості. От задаємо, скільки в нас ракет, вигорно автоматично. Готовність є. І починається стрільба. І так з кожної труби вилітає снаряд. І потім на індикаторі, я так розумію, воно це відображається, так? Так, ну який потух, той полетів. І так всі 50. Вибираємо, в принципі, скільки нам там 2, 3, 5 снарядів треба від куточку послати. І вже не обов'язково 50, а можна вибрати, скільки нам треба. 5, буде 5 піде. Кронштейн для монтажу прицілу та регулятори для ручного наведення шепетівці в установці зберегли. От змінюється координатор. На які координати нам треба, ми собі раз вивели і зробили запуск. Водночас, паралельно з механічним прицілом, є й електронний, за допомогою якого можна швидко виставити потрібні координати. До електронного прицілу під'єднаний комп'ютер, здатний привести в дію пускову установку. Система управління вогнем артилерії. Цей прибор, в принципі, в електронному виді копірує цей прицел, можна так сказати. І ще
в принципе, идет компьютер, который пересчитывает все данные для стрельбы и дает целеуказание на этот прибор, и человек, оператор, наводит уже по электронному табло. Вот мы выбрали координаты, дали задачу, и мы себе дальше подводим и видим уже точную точку, куда должна идти цель. Выставили, воно попрямо зійшлося тут, а все, і йшли запуск. Так, все краще вже не треба буде вірятися, все бігати. Ми вже тут задали, побачили куди, який снаряд, все, і воно вже ту точку йде. Це, щоб визначити правильну координату? Щоб краще, так. Да. Набагато краще. Воно зв'язується по спутнику, вже піде. Тобто, я так розумію, це точність? Вже точніше, вже новіше, вже куди попасти точно. Від базового шасі, яке використовується у градах, а це шасі російської вантажівки «Урал-375», розробники «Береста» відмовилися, замінивши її на шасі вітчизняного повнопривідного «КРАЗ-5401» вантажопідйомністю 9 тонн. На шасі встановлена нова платформа зі спеціальним обладнанням. Поблизу заднього зрізу платформи – пускова установка для реактивних снарядів, яку теж модернізували. Зараз воно буде відбуватися? З машини буде відбуватися машини запуск? З машини буде зараз запуск ракети. Так. А тут що буде відбуватися? А тут зараз буде показано, яка ракета вилітає. Ну це як моргає, то це снаряд вже вилітає який. Кабіна дворядна чотиридверна, дозволяє зручно розмістити розрахунок та всю необхідну апаратуру управління вогнем. До слова, в радянських градах частина бойового розрахунку знаходиться на відкритих сидіннях за кабіною. Автомобіль здатний розвивати швидкість понад 90 км на годину, а широкопрофільна шина з централізованою системою підкачки дозволяє рухатися навіть в умовах повного бездоріжжя. Два паливних баки по 165 літрів кожен забезпечують рух без дозаправлення на відстань 600 км. На 5 чоловік. Всім, що хороша, велика кабіна, що її все куди знести. Це вона, по своїм габаритам це більша кабіна, ніж. Більша, чи так. Та все маленька, в принципі, там екіпаж, то дві чоловік, дві людини чи три і все. Дистанція, по камери зараз вони вимкнені, звісно. Камери по кабіні, заднього виду, будуть відображатися на цих екранах. Усі комплектуючі нової системи українські. Відтак «Берест» у виробництві дешевший за аналоги та незалежний від іноземних поставок. Хочется, конечно, чтобы заинтересовались военные наши этим изделием и в дальнейшем были заказы на него. И мы готовы производить и поставлять наши вооруженные силы. Конечно, хотелось, чтобы эта война закончилась быстрее. Ну и чтобы у нас были бы снащены всякие армии новой техникой, лучшей, чем СССРовская. Поруч із реактивною системою залпового вогню ще одна новинка. Модернізований бронетранспортер БТР-70Д презентує на виставці Житомирський бронетанковий завод. Основні відмінності – нові двигуни американської корпорації General Motors та новий потужний бойовий модуль. Змінені двигуни, встановлені два двигуни фірми GM, що поліпшують їх ходові якості, економію, дає більш потужний варіант використання цих двигунів, взагалі БТ-80. Також ми предоставляємо варіант поліпшення вогневої системи. Це представлений модуль «Дельта» з 23-мм пушкою та системою керування вогнем. We'll be right back.
Завдяки потужнішим двигунам він здатен розвивати швидкість по суші до понад 110 км на годину. На плаву – близько 20 км на годину. Заміна двигунів радянського зразку на двигуни іноземні, більш потужні, більш економічні. Також хочу відмітити, що ця ремоторизація, вона проходить з мінімальними змінами, які ми вносимо в саму систему живлення цього БТР-70. Новий бойовий модуль перевищує штатне озброєння. «Дельта» оснащена 23-міліметровою автоматичною гарматою та кулеметом калібру 7,62. Управління вогнем – цифрове, автоматизоване, з тепловізійною камерою, лазерним далекоміром, стабілізатором озброєння та системою захоплення та супроводження цілей. Це бойовий модуль, він заміняє старий радянський ще варіант башти БТР-70, збільшується його вогнева мощ з 12,7 калібрів до 23 мм. Дозволяє більш потужно, скажімо так, вистрілювати, скажімо, поражати цілі на більш високі, скажімо так, довші дистанції, змінюються там ритми вогню. Все проходить з пульту управління з середини БТРу. Може також проходити безпосередньо там десь з укриття. Калібр автоматичної гармати 23 мм. Розробники запозичили із зенітного озброєння, оскільки хотіли посилити бойову потужність бронетранспортера. Він використовується для боротьби з живою силою та легкоброньованою технікою. От в такому випадку 23 калібра його вистачає. В даному випадку він проти легкоброньованих автомобілів, легкоброньованих, ну, ті ж самі бронівки БТР-70, БТР-80, ті ж БТР, які там у нашого супротивника мається на вооруженні. Його досить для того, щоб виконувати ту військову задачу, яку поставили в даному випадку для людей, які будуть військовослужбовці, які будуть використовувати цю зброю. На відміну від бензинових двигунів БТР-70, дизельні General Motors БТР-70D значно економніші, а їхній ресурс в десятеро більший. Кількість десанту, який здатен перевозити модернізований БТР, не змінилася. Крім екіпажу із 3 чоловік, у бронетранспортері може розміститися ще 7 військових. БТРи взагалі вони використовуються у війську для транспортування військовослужбовців для виконання їх обов'язків. В броньованому варіанті, захищеному, паралельно можна вести завдяки бойовому модулю, який ми бачимо, підтримку військовослужбовців при виконанні їх завдань. Приємною новинкою тішить Миколаївський бронетанковий завод. Презентує броньовану розвідувальну машину «Мангуст». Це дітище нашого любимого Миколаївського бронетанкового заводу. Дану машину наше підприємство, наші конструктори, наші всі спеціалісти створили з нуля. Машина унікальна, якої нету на сьогоднішній день рівних на Україні. Тобто вона зроблена по всім стандартам НАТО. На відміну від радянських БРДМ-2, вона має збільшений внутрішній простір, підвищену прохідність, здатна долати водні перешкоди. А на шоса може розвивати швидкість до 100 км на годину. Всі комплектуючі, за винятком двигуна, українського виробництва. Наша машина дуже унікальна, може використовуватися як в розвідувальних цілях, так і в медицинських цілях, ну і для піхоти в тому числі. У неї увеличене кількість сидінь. Машина має великий клеренс, що дозволяє рухатися в составі танкових колон. Машина плаваюча, що вона може преодолівати водні прегради. Бойова потужність «Мангуста» – це модуль «Фальконет» з двома кулеметами – великокаліберним 14,5 мм та стандартним 7,62. Плюс система «Грім», яку використовують для створення димових завіс.
Башня Falconet, разработка тоже нашего завода. Она управляется изнутри. Машина абсолютно, человек рукой ничего не трогает. Управляется через пульт. Расстояние управления до 200 метров от автомобиля. То есть машина стоит в укрытии. А человек может, солдат, разведчик, наводчик або как командир отделения, управлять данной машиной, управлять данным пультом управления. Пульт управления боевым модулем Falconet позволяет стрелку дистанционно, даже не находясь в машине, вести огонь. Наводиться на цель, производится автоматический захват цели и ведение цели. Стрелок может находиться в безопасном месте, ничто не будет угрожать его жизни и здоровью, и вести огонь. До тех пор, пока будут целые системы в башне, питание, машина при этом может быть поражена, может быть лишена возможности двигаться, но башня, боевой модуль будет функционировать. «Мангуст» має посилену подвійну броню та додатковий лобовий захист, що підвищує безпеку екіпажу. Первая броневая защита – это ее реально 8 мм, и дополнительная защита 5 мм, а также наша украинская броня, что способствует очень эффективной защите машины от снарядов, осколков противника. Машина в комплектации с дополнительной броней способна выдерживать выстрелы винтовки, со снайперской винтовки калибра 7,62. Машина оснащена усиленной лобовой броней, которая в комплексе с дополнительной броней способна выдержать выстрел СНВТ 12,7. Цій машині є все необхідне для успішного виконання завдань – ведення розвідки боєм та вогневої підтримки підрозділів. Радіостанція, навігаційна система, тепловізор, який визначає ціль в умовах поганої видимості. Крім того, новинку обладнали унікальними камерами, які забезпечують оглядовість на 360 градусів і вдень, і вночі. Камера спеціально була розроблена, спроєктована і установлена на нашу машину. Цвітна камера, вона день, ніч, ніякої задержки рухання у неї немає, у цієї камери. Тобто все в реальному виді, в реальний момент передається інформація на монітор водителю, який приймає рішення для рухання машини в дальнейшем. Всередині броньованого авто можуть розміститися водій та шестеро бійців. Додаткові бокові, задні та верхні люки дозволяють безперешкодно та зручно висаджувати десант. А за потреби відкривати вогонь, не покидаючи броньовика. Може вести вогонь як через бійниці, так зверху, так і ззаді. Тож у нас є спеціальні приспособлення для ведення вогню. Машина очень маневренная. Предназначена машина для выполнения разведывательных диверсионных действий в любых условиях местности. Что это пустыня, что это будет лесопросека, або еще какая-то другая местность. Така броньована розвідувальна машина, запевняють розробники, наразі дуже потрібна армії на фронті. Ми її розробляли кілька років, машину, і рік ми її вже довели до того стану, в течение року, що вона готова к бойовому применению сьогодні. Ми ведемо переговори з Міністерством оборони, і вони дуже заінтересовані для оснащення наших розвідподрозділень даної машини, щоб замінити БРДМ-2 новій машині, яка може прийти на зміну устаревшої машины, которая выпускается уже более 40 лет.